Чергова сварка через газ. Раніше суперечки були через відмову встановити лічильник. Тепер газ вимикають навіть при згоді мешканців. Чому жителі з вулиці Кооперативної без газу жили кілька діб? Та чим все скінчилося, дивіться далі. Мешканці будинку 4 на вулиці Кооперативній дві доби жили без газу. Пенсіонери в шоці, не знають, як протриматися ще кілька діб. Ми два пенсіонера, муж 3 голода перенес, два дня ми не можемо зготовити гарячої пищі. Я повинна бігати до сусідів, хоч воду нагріти, кипяток нагріти. Ну, нарушення прав чоловіка, у мене задовженості немає, я ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. Я прийшов, я не покупатися не можу, не їсти собі зготовити не можу. Ну, якщо відключати вже газ, якщо якесь є нарушення, то тільки літом. Ну, не в зимній період, коли йдуть морози, вони відключають газ. За словами мешканців, газовики приїздили встановити лічильник. Михайло – один з тих, на кого скидають питання вимкнутого газу. Мовляв, лише до його квартири не змогли потрапити працівники Сумигазу. Михайло ж каже, і без лічильника сплачує за подвійним тарифом. А чекати у день майстрів удома не може через роботу. Ви не проти встановити? Не проти. Приходим домой, в 6 вечера с работы приходим, висит бумажка, завтра будет установка счетчика. Перезвоним, мы завтра не можем, мы еще с работы не отпросились, надо писать заявление об отгуле. Знаете, какое время? Они бросают трубку, вас не было дома. 31-ю квартиру вот пришел молодой человек домой, говорит, заходите, то есть посмотрите утечку какую-то. Нет, нам надо вам его отключить, они сказали. Развернулись и уехали. Не дочекавшись, працівники Сумигаз поїхали, а галас через газ тривав ще кілька годин. До мешканців приїхав навіть дільничний. Через деякий час газовики таки повернулись, та все ж пішли на мирову із місцевими. Понеділь. Согласен целый день дежурить дома, ждать их бригаду для установки счетчика. Все, они включили газопостачание. Без того, как они раньше планировали, просто опломбировать и снять краны. Как я буду 2-3 дня существовать без газа? Понимаете? Так что сейчас вопрос решился, но это, наверное, после вашего вмешательства. Відтак чергова сварка з газовиками вирішилась за кілька годин. Тим мешканці бояться, що наступні конфлікти тихо, без втручання телебачення, вирішити навряд чи вийде. Марія Бульдович, Максим Белявський, Олександр Олексінко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.